у нас в ефірі з'являється, як сказати, інший тип чоловіка. Абсолютно. Противоположний тому, який був. Не футболісти, ні гурт Emotion. Emotion, да. Настоящие украинские рок-кабили парни, группа Финтас, Сашка, Витя, Володя и Юрий! Здравствуйте, мужики! Здравствуйте! Привет! Привет, рад видеть! Хорошо выйти, желтенькие такие. Кстати, это правда, что вы отказались от грима? Ну, да. Нафиг. Даша заходила, просто смотрела, когда брала телефончики у Emotion'ов. Проверяла. Ну це дійсно, просто щоб бути справжнім, як там, метросексуалом. А хто вони такі? Чи мачо? Це типа ті, що в метро сексом займаються. А мачо це провінція у Франції. Це як раніше, ми думали, що автопаті – це ребята на машинах з'їжджаються. Я теж так думав. А ми реально сьогодні з Денисом вирішили. Слухайте, хлопці, ну ви до кого себе відносите? От реально, якщо можна вас назвати. Звичайно, до цих, мабуть, те, що ви попередньо сказали. До метросексуалів. Да? Ну, як мінімум по метру. По метру. І, ну, взагалі, щоб бути справжнім метросексуалом, по-перше, треба вдіти жовті штани. Це є. Кстати, да. Як мінімум. От. І викреситися в рижий колір. В рижий колір. То пацани не дуже так виходять, а от ми... А ви якраз, так. Ми з Денисом якраз. Ми похожі, так. Хлопці, давайте одразу до діла. От чим ви берете? Давайте покажете вам. Пісеньку заспіваємо? Так. Окей, погнали. Тільки потім мені гармошку треба буде, щоб ти мене вихопила і далі продовжила пісню. Я буду підіграти. Окей, поїхали. А де мені можна? Можна тут сісти? Так, пані та панове, зустрічайте гурт От Вінта! Женщина мила, адреналином Донбас на гриба. Його терекони вже не перепона. Минули Поділля просторами чудо Дніпра. Тортині верещати, бо це вже Хрещати. Ура! Bruna Rami,
місцях труд мої коліна, у мене між ногами Україна. Повітря закінчилося. Да, і помадка теж осталась. Ну, тут, подарунок, так. Ні, класно. Ох. Сьогодні, можна сказати, бенефіс гурту «От Вінта», який сьогодні до нас завітав. І тема така, знаєте, метеросексуали, мачо. Ну, там, Джонні Депп, наприклад, його називають метеросексуалом, і він навіть, ну, якось пишається цим. Каже, мені приємно, що ми так говорять. Ну, мені теж приємно за Джонні Деппа. За Джонні Деппа приємно, так. Да. За Джонні Деппа теж. Пані, що новенького від вас ожидати? Ну, сьогодні, до речі, у нас концерт. Запрошуємо всіх вечором. О, знову ж таки зустрінемось. Прикольно. Сьогодні ми боремося проти туберкульозу. Сьогодні день туберкульозу, кажись. От. Ну, і крім того, помаленьку готуємось до туру в Росію. Угу. От. Співаємо пісеньки і готуємось до зйомок кліпу. Що там у нас ще? Щось. От, до речі, точно, ми кліп зробили. До речі, доробили кліп під... на пісню «Гайда за журавлем». А коли презентація? «Гайда за журавлем». А хоч сьогодні. А хоч, справа в тому, що він от буквально десь тут вже... Жарязко, на підході. Гаряченьки. Десь він отут, да, він гаряченький. Свіжий, і буквально завтра-післязавтра він точно з'явиться десь от на цьому телеку. Здорово, на цьому здорово. Каналі, до речі. Давайте ще поспіваємо. О, ми давайте, купуємо. Саме цю пісню давайте заспіваємо. Да? Давайте. Давайте. Вругу, касами це кажуть у народі. Це краще, ніж у небі журавель. А так треба жити, одну свою злови тримати і тихесенько радіть. Та час прийде і ця маленька птиця для тебе стане нудним тягарем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Комфортабельність ярма, боргами ще доповниться скарбниця, і що ж тобі втрачати, крім бла-бла, тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Тож, друже, не вагайся, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Виприла за хмари, куди вже далі те межа бажань. Дивись, у тебе є джакузі і біде, бардам, водам і все це золоте. Чому ж тобі спокійно не судиться? Маєтку! Маєтку, що гарніший за МДМ. Я знаю, в чому справа, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Я знаю, в чому справа, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Прощаємося з баластом, пусти свою синицю на волю і айда за журавлем. Отакі справжні українські парубки. Сашка, Вітя, Володя і Юра, все це група «От Вінта» у нас сьогодні в гостях. Спасибо вам, мужики. Спасибі. А що сумний залишився, Юра, ні? Коліки? Ні? Сумний, що ми розходимось. Сумно. А ти будеш співати, посилавайся. А що? А що це за імпровіз? Скорее за вечером, но когда они пригласили меня,
А я думаю, да, ну что ж ты робишь в караоке, теперь зрозуміла. Артемке Гагарину привет, наверное, передали, да? Все, до скорых встреч. Спасибо, Володя, что до нас завели.